концерт, що змінив долі українців. 10 років тому під зливою Пол Маккартні колишній учасник гурту «Бітлз» провів майже тригодинний безкоштовний концерт на Майдані Незалежності. Він став рекордним за кількістю глядачів, але мало хто знає, що завдяки приїздові Пола в Україні врятовано тисячі людей, бо тоді під час концерту збирали благодійні гроші на сучасний томограф. Він взяв із моїх рук інструмент, взял его под левую руку и тут же сыграл какую-то такую вот, ну, полублюзовую какую-то мелодию и при этом прикрикнул «Гой-го», там типа вот как, ну, как украинские вот казаки. Так Вадим із київського клубу бітломанів описує свою першу зустріч з тим, чиї світлини все життя вирізав із журналів. Ми в Києві, в столиці України, Києві, на великій площі. Дивіться, це фантастичне місце. Саме тут, на Майдані Незалежності, Вадим і зустрів свого кумира Пола Маккартні. Рівно 10 років тому на запрошення фонду Віктора Пінчука легендарний учасник «Бітлз» давав у Києві свій безпрецедентний концерт. Безкоштовний і під проливним дощем. Мабуть, цим концерт запам'ятався глядачам найбільше. А от Вадим зі своїм другом із клубу Сергієм, щоб пам'ятати краще, досі зберігають усю концертну атрибутику. Кажуть, такого українцям забувати не варто. Основний меседж був – давай разом. Настав час бути разом. От у мене... І разом всі були? Ну, конечно, были вместе. Было, ну, я не знаю, наверное, полмира было здесь. Стою, улыбаюсь, потому что все слова забыла. Марія показує фото своєї першої зустрічі з Маккартні. Вона журналістка і при цьому шалена прихильниця «Бітлз». Знімала багато сюжетів перед концертом музиканта у Києві. Та коли побачила кумира наживо, теж розгубилась. Пол ко мне обращается, hello. Я стою, у меня сердце в пятках где-то. Я дрожу, не знаю, что ему сказать. Говорю, hello, my name is Mary. Привет, меня зовут Мэри. Он говорит, marry me. То есть в переводе с английского, значит, хочешь жениться на мне? Я, значит, вообще потеряла дар речі. Надо було йому, наверно, сказати, ну, конечно, когда? Вийшла заміж Марія не за Маккартні, але все-таки завдяки йому. Ті зйомки про концерт 2008 року уважно дивився її майбутній чоловік. І через кілька років знайшов можливість познайомитися з дівчиною на концерті того ж таки Маккартні. А 2016-го вони вже разом на сцені кумира в Парижі. І на другій зустрічі Марія значно сміливіша. Пол запросив на сцену Марію завдяки ексклюзивній сукні, як на обкладинці його першого альбому, і дав автограф. Він маркером підписав, а я тримала руку, хранила до самого Києва. Це 4 дні пройшло для того, щоб зробити татушечку. Завжди частина Маккартні зі мною. Частина історії лишилась і тут, у Київському інституті раку. Тоді на концерті Маккартні у 2008-му в Києві зібрали благодійні кошти на сучасний томограф. Зараз, 10 років по тому, обстеження на ньому проходить і 19-річна Настя. Знаєш, хто такий Пол Маккартні? Напевно, ні. Дівчина через юний вік не знає легендарного учасника «Бітлз», але дуже добре знайома із його подарунком. Півтора роки тому її вилікували від саркоми кисті завдяки якісній діагностиці цим томографом. А зараз вона постійно проходить тут планові перевірки. Таких, як Настя, за 10 років на апараті обстежили приблизно 200 тисяч. Дійсно, рак виліковний, але важливо встановити діагноз вчасно, ефективне лікування. Ось частину першу цього алгоритму виконуємо ми, як лікарі, як персонал, за допомогою ось такої техніки. Апарат, каже лікарка, працює безупинно, бо загалом на інститут їх два, за реальної потреби хоча б у 5. А бітломани Вадим та Сергій, окрім незабутніх вражень від того концерту, отримали ще дещо. Після 2008-го започаткували традицію кожної другої суботи червня збирати однодумців, аби просто поговорити і послухати «Бітлз». Кажуть, той концерт навчив головного – бажання об'єднуватись. Люди стали єдині з різними політичними взглядами. Вони були єдині благодаря цій музиці, яка несе любов, несе світ. Несет єднання. Наталка Сичалко, Дмитро Волошко, Андрій Шурин та Олександр Аліфанов. Програма «Вікна» СТБ.